Вивісити національні прапори, вдягнути синьо-жовті стрічки та заспівати державний гімн. Такий указ рівно 2 роки тому підписав президент Володимир Зеленський. Так він запровадив нове українське свято – День єднання. Нам кажуть, що 16 лютого стане днем нападу. Ми зробимо його днем єднання. У такий спосіб українці вкотре мали показати згуртованість нашого народу на тлі військової загрози. Щоправда, щороку відзначати свято не планували, наголошують історики. Ніде не прописано, що це свято започатковується на якійсь регулярній основі. В принципі, там прописано, що це свято святкується, власне, тільки 16 лютого 2022 року. Говорити про якісь історичні передумови, історичність цієї дати важко. Утім, дніпряни кажуть, свято варто зробити щорічним. Якщо вже решили, то почему на один год? Раз решили, то это праздник должен быть постоянным, правильно? Вот у меня день рождения, я ж не скажу, что на один год. Нам нужны праздники, чтобы показывать, что мы украинцы, чтобы єднатися. Наше єднання в нашем єднанні – це наша сила. Ми должны відстояти свою Україну, бо я щира українка і хочу жити на рідній землі. Погоджується із такою думкою і політолог Андрій Шуліка. У нас формується нова країна, завжди актуально формувати свої якісь символи. В принципі, День єднання, я не можу сказати, що він стане там найбільшим святом чи найбільш актуальним. Але те, що такі свята ось подібні, нові українські, вони потрібні, ну, звичайно ж так. Фахівці твердять, патріотичні свята лише зміцнюють українську державу. І День єднання серед таких. Утім, аби він став національною традицією, його варто наповнити новим сенсом. Усе в наших руках. Аймін Арнаут, Ілля Кононов, Вікторія Горохова, Аліса Білоус, Опен Ньюс, телеканал «Відкритий».